гурт Тік-Ту. І саме останніх трьох музикантів ми запросили сьогодні до нашої студії. А як саме виглядає їхній виступ зазвичай, ми зараз побачимо. Побачимо уривок з їхнього кліпу на екрані і запрошуємо музикантів до нашої студії. Проходьте, проходьте. Ранок шоу продовжуємо дивитися на фоні їхньої композиції. Танцюють учасники самі. Хочу вам представити, що у нас Наталка Багрі, Роман Башко та Леся Кричук. Доброго ранку. Доброго ранку. Розкажіть одразу, давайте почнемо. Наскільки ви приїхали до Києва? Та ми приїхали на 3 дні, і ось ми вже тут 3-й день. Сьогодні у нас буде концерт у теплому ламповому. Запрошую всіх бажаючих розділити з нами таку радість. Мабуть, треба сказати, що приїхали то, друзі, з Тернополя, правильно? Там ваше основне місто, локація, бо ми так питаємо, наскільки приїхали. А розкажіть у Тернополі, так, от до мене повертається, мені подобається. Найбільше зосереджені якісь концерти, виступи вони у Тернополі, чи все-таки ваше життя – це подорож от Україною постійно? Це постійна подорож. Ну, давайте нагадаємо, що вже буквально завтра о 8-й вечора ви зустрічаєтеся зі своїми слухачами у власну Вінниці на Гогольфесті. Тобто ви з Києва до Вінниці? Саме так. Ну що, розкажіть, що чекає нас на Гогольфесті? Що готуєте до цього свого виступу? Ми готуємо себе. Так, спочатку ми готуємо себе, костюми ми готуємо. Ми дуже хотіли презентувати на Гогольфесті кілька нових треків наших, яких ніхто ніколи в житті не чув. Не чув, ви них не бачили.
і отримати так само насолоду від виступів інших гуртів і самого фестивалю. От зараз ми побачили ваш кліп, але до нас насправді приходить дуже багато музикантів, адже ми культурний канал, культурне ранкове шоу. Давайте спробуємо охарактеризувати, чим саме в музичному плані ви відрізняєтеся від інших? Я не знаю, я не зможу вам так однозначно сказати. Ну, я вам скажу, по-перше, у вас дуже прикольний кліп, як на мене. Хоча і в інших, кліпом це не назваєш сильно. Це просто лайф. Це просто живе виконання, лайф. Це живий запис з тернопільського клубу «Бункер Мус». А виглядає як кліп. Ну, ми так його стилізували, просто щоб не було дуже нудно дивитись, бо пісня довга. А як, до речі, ви зачепили цікаву тему, як ви робите так, щоб не було нудно людям на концертах? Ну, окрім того, що ви там намагаєтеся запалювати, щось ще, які лайфхаки? Ми ж тут будемо людей кожного ранку. Рома встає на мості кожного разу на третій пісні, але сік сідає не шпагату. А прямо за барабаном. Зранку ви встані? Це тільки на концерті. Це тільки на концерті. Ну, ми, я думаю, що почнемо наш наступний ефір якраз із мостіка і шпагати. Я буду шпагати Юлі на мості. Давайте поговоримо про ваше виконання не лише українською, але якою ще мовою ви співаєте? Литовська, англійська, вигадана мова, що там ще. Вигадана мова. Це цікавіше, ніж литовська. А це, знаєте, я в дитинстві так англійською розмовляв, а потім виявилося, що вона вигадана. А розкажіть ви, що у вас за вигадана, на чому вона ґрунтується, базується, як ви її придумали? У нас просто є такий трек «Дієго Марадона», і коли ми його починали грати, то нам потрібно було ритмічно вкласти якісь букви. І ми так понавкладали, що вийшла така вигадана мова, дуже цікаво. Вона там Аргентина гаряча, і це треба було якось передати. З якими квадрами. Декоративний сленг. Так, декоративний. Декоративна лексика, так. Ну, а з литовською окей, тоді як пов'язано? Ну, тому що назва-то у вас литовська. Тіпто, це як прикладається? Тільки ти. Тобто країна дійде до того стану, що буде слухати тільки тік-ток. Тільки ти це. Хто з вас, от трьох, хто перший прийшов і сказав, що це буде литовська назва, це буде литовська мова і виконання також на литовській? Якось так само склалося. Ну, мабуть, це була моя ідея, і мене підтримали в цьому. Ну, назва «Тільки ти». «Тільки ти». Як ви до неї дійшли? Ви слухали там Олега Винника? Безперервно. Безперервно. Він вас надихає. Так. Тому я бачу відразу, що у вас почерк Олега Винника. Абсолютно вірно. У всіх наших треках. Так, я хочу нагадати для тих, хто долучився, ви дивитеся пізній ранок шоу, і у нас в гостях гурт Тік-Ту, Наталка Багрій, Роман Башко, Лесик Драчук. Давайте зараз спробуємо трішки розібратися у ваших зонах відповідальності гурту. От у Наталки там і вокал, так, на флейті ти граєш, на альті, що ще, клавішні? Клавіші і можу на бубенцях. Роман, бас також клавішні. За що ти ще відповідаєш? Ну і за лайв-лупінг, за семплування. З цього моменту, будь ласка, детальніше. Нас двоє лайв-лупінг. О, це сильно, двоє лайв-луперів. А що ж саме це означає? Давайте пояснимо зранку, з самого ранку глядачам, бо люди вимкнули телевізор, бачать двох лайв-луперів, не знають, як далі жити, як дожити до вихідних. Що таке лайв-лупер? Це коли ти записуєш музичну свою фразу під час того, як ти її граєш. І потім вона повторюється, як луна. І ти зверху можеш накопичувати ще одну, і ще одну, і ще одну, і ще одну. І головне, щоб вони не сварились. А от що ж робить Лесик? А що ж робить Лесик? Він нас скріплює. Він скріплює, так. Граю на ударних, бек-вімекаю в мікрофон і... Це як я в нас в ефірі? Не знаю. За порядком спостерігаю. А от тексти і музику. Це було дуже важливо. Я спостерігаю за порядком, каже Лесик. А як треба спостерігати за порядком у музичному колективі? Мені дуже цікаво. Мікромімікою в нас є свої якісь там міні-фрази. О, це те ж саме, що в нас в ефірі. Коли я щось не те кажу, Юлі мені зразу мікромімікою відчавлює каблуком ногу. Та я б не сказав, що це мікроміміка, у мене така вона, знаєш. Дієвий спосіб. Ну давайте, серйозне ж питання. Хто пише музику? Музику ми пишемо разом. Так. Усі втрьох сідаємо? Усі втрьох сідаємо і пишемо. Але це відбувається, можливо, там по-різному. Хтось там один щось приносить, потім хтось додає. Або ніхто нічого не приносить, ми сідаємо разом і це робимо. Такі, слухайте, вже пора щось випустити нове. Ніхто нічого не приносить, що відбувається? Тут прийшов Лесик,
і каже, зараз я зроблю порядок, зараз все напишуть. Так, тексти хто приносить? Тексти зараз ми пишемо разом. До того часу писала тексти я і Лесик також окремо. Зараз ми скооперувалися і виходить набагато краще. Дивіться, ми подивилися ваш лайв, я вже все знаю, лайв. Але раніше, я бачив ваші попередні виступи, чи теж лайви. Лайви. І раніше це виглядало, там було менше електронної музики. Ви продовжуєте еволюціонувати в цьому сенсі? Куди ви рухаєтесь? В сторону змішання. Ми змішуємо і надалі. Я не можу вам сказати конкретно. Ну, наприклад, мені завтра сподобається звук волинки. І захочеться її використовувати. І мені доведеться півроку вчитися на ній грати, і потім ви почуєте, як звучить ця волинка. У нас, ну, це ж не електронний інструмент, можливо, правда? Можливо, не найкращі інтерпретації, але... Так. Так, у нас так багато інструментів, ну, просто хто чим володіє, і кожного разу просто ці всі змішання, вони ніколи не знають, що вони перетворюються. Ось, наприклад, останній раз ми просто різні пісні збирали, і ось останній проект, що ми зробили, вчора буквально презентували таку книжку, думаю, варто згадати, книга «Мандрівка» вийшла в інтернет, вже трейлер. Це такий буде мультсеріал, і про різних попсових і непопсових українських діячів і культури, і науки, які визнані в світі. І ми ось писали саундтреки туди теж. От. І в цьому випадку згодилось наше вміння всього охоплювати, підряд, так? Підряд, а що найбільш незвичайне, на чому ви грали? На ротику. Що? Імітувати. Вокалістка каже, що вона... На ротику, так. Це... Імітувати... На ротик – це такий інструмент. Імітувати, наприклад, як стрибає коник. Там. Так. Або ж там ще щось. Що ж такого незвичного було в нас? Це мені теж це вигадано, знаєш, це як вигаданий вокал. Це, я не знаю, там була вигадана мова, тут вигаданий інструмент, класний, ну, гурт такий експериментальний. Ну я от коли зранку не зроблю артикуляційну гімнастику, я теж починаю, знаєте, тут прямо в ефірі. Грати на вигаданих інструментах. Так, отже, нагадуємо, ми можемо вас почути найближчим часом на Гоголь-фесті. І сьогодні. І сьогодні в Києві. Вечері, так. Сьогодні ввечері в Києві, а завтра уже на Гоголь-фесті у Вінниці. Тож для тих, хто любить мандрівки Україною і подорожує так часто, як і тернопільський гурт Тік-Ту щодня у новому місті. А ще для тих, хто любить музику, і для тих, хто любить експериментувати, як цей гурт, радимо сходити. Хто сьогодні в Києві? Будь ласка, сьогодні в Києві. А хто завтра у Вінниці? Ідіть на концерт гурту Тік-Ту. Але насправді, от Наталка каже, що вона надихається Винником. Я думаю, що деякі глядачі після нашого ефіру можуть із Києва переїхати до Вінниці спеціально, як за Винником їздять фанати. Бажаємо вам, щоб в вашому житті так само відбувалося. Ну а зараз перериваємося на коротку рекламу. Почуємося і побачимося вже за кілька хвилин. Наталка Багрі, Роман Божко, Лесик Драчук були у нашій студії. Дякуємо вам. Дякуємо. Дякуємо. Гарного дня.